Доброго дня, 13.30, Нова Поділля, випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. 64-річному чоловіку, котрий застрелив свого знайомого, оголосили підозру. Про це розповіла начальник сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, сьогодні підозрюваному обиратимуть запобіжний захід. 6 жовтня близько 14.30 на пустирі поблизу села Росоша Хмельницького району 46-річний чоловік разом зі своїм товаришем пристрілювали оптичний приціл до мисливського карабіну і у ході цього пристрілювання випадково чоловік влучив в голову своєму знайомому. Потерпілий стояв неподалік мішені і спрацював саме приціл оптичний. Поранення було здійснено в голову, смерть наступила миттєво. За словами Інни Глеги, підозрюваному оголосили підозру за частиною 1 статті 119 Кримінального кодексу України «Вбивство через необережність». Санкція статті передбачає від 3 до 5 років обмеження або позбавлення волі. Біля головного управління Нацполіції в Львівській області на площі Григоренка відбулася акція протесту. Як розповів її співорганізатор Олег Дудок, люди виступили за відставку очільника Нацполіції Львівщини Василя Віконського. За словами поліцейського Мар'яна Кузяка, у протесті взяли участь близько 150 людей. Вони палили фаєри та вигукували свої гасла. Система. Ну, товариство, я прошу підійти ініціативно. Це головне, можна сказати, зараз зло в поліції. Чому? Це вже треба, напевно. Системно пояснювало, що ти є пес. Віконського Сьогодні збираються тут громадські організації, як ветеранські громадські організації, от наша координаційна рада, яка включає в себе багато ветеранських організацій, плюс громадські організації, активні громадські організації, плюс небайдужі громадяни. Безпосередньо з Соснівки приїхали. Ми вимагаємо ніяких компромісів, відставку. Така людина не може очолювати управління, головне управління Національної поліції в Львівській області. Торгівля з Російською Федерацією вугіллям в центрі Львівсько-Волинського вугільного басейну – це абсурд. Друге, що зачепило, це розгін 21 числа, коли були жінок, дітей, неповнолітніх. Багато жінок постраждало. Багато моїх побратимів постраждало, це я постраждав в цей день. Це також зачіпляє, тому що в нас є своя якась честь і гідність. Нагадаю, 21 вересня на станцію Соснівка приїхали поліцейські і намагалися розблокувати залізничні колії, на яких активісти влаштували акцію проти ввезення російського вугілля. Василю Віконському закидають силовий розгін протестантів. Як розповів Іван Ройко, акція на станції Соснівка триває досі і розпочали 1 вересня. І до свого призначення 4 вересня цього року на посаду керівника поліції Львівщини Василь Віконський очолював Національну поліцію в Хмельницькій області. Опалювання в багатоквартирних будинках Хмельницького розпочнеться за умови середньодобової температури плюс 8 упродовж 3 діб. Про це новинам на Суспільному повідомив директор міського комунального підприємства «Хмельницьтеплокомуненерго» Володимир Скалій. Нагадаю, з 4 жовтня почали опалювальний сезон в дошкільних навчальних закладах та в лікарнях обласного центру. В Нетішині опалювальний сезон стартував 2 жовтня. 8 жовтня в Хмельницькому починають опалювати і школи, додає Володимир Скалій. Змінити цільове призначення земельних ділянок, які нині вважаються зонами для зеленого відпочинку, пропонують депутатам на найближчій сесії Хмельницької міської ради. Про це повідомила співголова Ради реформ Альона Береза. За її словами, ділянки хочуть віддати під будівництво. Ми на сьогодні зафіксували, що на майбутню сесію в ручному такому порядку хочуть змінити цільове призначення деяких земельних ділянок, в тому числі така резонансна земельна ділянка, наприклад, Прибузька 5/1, де на сьогодні забудовується рекреаційна зона. Зараз хочуть змінити цільове призначення з рекреаційної цієї зони на житлову забудову. І це є в проєкті рішення. Запросили представників житлових будинків, які зараз виступили проти забудови земельних ділянок, які знаходяться коло їхніх житлових будинків. Тернопільська 34/1 і Інститутська 6/4.
Там і там мешканці проти забудови територій і за те, щоб коло їх житлових будинків були створені сквери. Найближче пленарне засідання чергової сесії Хмельницької міської ради відбудеться у середу, 9 жовтня. Свій голос за кращу фотороботу у номінації «Приз глядацьких симпатій» можна віддати до 12 жовтня. Про це розповів директор музею-студії фотомистецтва Віталій Савін. За його словами, саме до того часу в закладі діятиме 15-та ювілейна фотовиставка робіт «Хмельницький крізь об'єктив». На ній представлені 52 світлини 33 авторів. 17 жовтня на відкритті наступної фотовиставці ми оголосимо ще одну номінацію конкурсу – це «Приз глядацьких симпатій». Кожен відвідувач нашого музею зможе на протязі експонування виставки проголосувати за автора, який йому сподобається. І вже 17 числа на відкритті наступної фотовиставки автор, який набрав найбільше голосів, отримає цінний подарунок, ну і кубок глядацьких симпатій. Нагадаю, 15-та ювілейна виставка фоторобіт в рамках конкурсу «Хмельницький крізь об'єктив» почала діяти з 26 вересня у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Тоді обрали переможців у трьох номінаціях та на кубок міського голови. Перше командне місце здобули хмельничани на всеукраїнських змаганнях з оборонно-прикладного п'ятиборства серед призивної молоді «Соколята України» в Житомирі. У змаганнях взяли участь 80 спортсменів, які склали 8 команд. Більше дивіться в сюжеті Андрія Гуменного. Взять стенку! Быстрей! Стріляли з бойової зброї, змагалися в рукопашному бою. Всього було представлено 5 розділів, каже директор Хмельницької підготовчої міліцейської спортивної школи Самсон Право Гарій Осідлевич. Це була смуга перешкод, підтягування з підйом-переворотом, крос 3 кілометри, стрільба з бойового пістолета та рукопашний бій, жорсткий контакт. Ми отримали цей перехідний кубок, який дається один раз на команду. В цьому році він приїхав до Хмельницької області. Славність таких змагань полягає в тому, що потрібно готуватися до декількох спортивних дисциплін одразу, розповідає Гарі Осідлевич. Кожен спортсмен повинен бути продемонструвати і витривалість, і швидкість, і гнучкість, і силу свою на перекладині, і бойові якості в рукопашному бою. Тому на цих змаганнях не всі спортсмени приїжджають і виступають. Олександр Школьник бере участь уже втретє у таких змаганнях. Хлопець каже, цього разу він підготувався краще. На турніку я зробив 16 підтягувань. Полосу препятствий я пройшов за минуту 0,9. Крос пробіжав за 14 минут. Відстрілявся я на 23 бали з 50. В боях зайняв перше місце. Щоб перемогти, тут важлива командна робота, ділиться Олександр Школьник. Підтримка своїх друзів, командна робота, витримка, сила. Результат змагань залежить від того, як виступить команда. Учасник змагань Ростислав Дуда на такі змагання перше. На цих змаганнях я завоював по рукопашному бою перше місце, а по стрільбі друге місце. З такого пістолета ще ніколи не стріляв, але перший раз спробував і вийшло. Зараз команда готується до декількох змагань одночасно, каже Гарі Осідлевич. Зараз найскладніше змагання був кінець року. Ми готуємося на чемпіонат світу в Польщу, готуємося на чемпіонат світу в Германію, чемпіонати України з козацького двобою і чемпіонат світу з козацького двобою, який буде проходити на території України, це місто Харків. Андрій Гуменний, Олександр Горшевський. Новини на Спільному. Хмельницький. Більше новин дивіться в наших випусках о 17:00, 19:00 та о 20:30. Я з вами зустрінуся завтра о 7:30.